Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Прем'єр-міністр Республіки Польща Матіош Моравецький підкреслив, що він досі не може достеменно сказати, звідки було випущено ракету, що впала на території країни і вбила двох її громадян, і пропонує дочекатися повних результатів розслідування цього інциденту. Прем'єр-міністр Польщі підкреслив, що саме для того, щоб ні у кого не було жодних сумнівів у тому, що насправді відбулося, звідки було випущено ракету і ким, українські спеціалісти також беруть участь у розслідуванні того, що сталося. Як відомо, у перші години після того, як стало відомо про падіння ракет на територію Польської Республіки, вважалося, що це ракети саме російські, з тих ракет, які використовувалися Російською Федерацією для чергової атаки по Україні. Про це, зокрема, говорив президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні до поляків. Така ж сама версія, як можна було зрозуміти, підтримувалася і керівництвом самої Польщі під час перших засідань по результатах інциденту. Однак згодом стали з'являтися свідоцтва, принаймні від політичних діячів Заходу, що мова йде про те, що це уламки української ракети протиповітряної оборони, яка мала знищити російську ракету, відхилилася від курсу і не самознищилася, а тому потрапила по прикордонній території. Про це, зокрема, говорив президент Польської Республіки Анджей Дудо. Думки про те, що мова йде саме про ракету, випущену з української системи протиповітряної оборони, також висловлював президент Сполучених Штатів Джозеф Байден. Українська сторона наполягала на тому, що її представники мають взяти участь у розслідуванні інциденту. А в соціальних мережах з'явилися, як це звичайно буває, конспірологічні теорії, що це Захід просто побоюється прямого зіткнення з Російською Федерацією і тому воліє не помічати того, що мова йде саме про російську, а не про українську ракету. Хоча ми з вами прекрасно розуміємо усю сутність цих конспірологічних теорій, які не враховують, що на Заході неможливо реальності приховати від парламентарів, від медіа, від громадськості. І тому бажають західні політики зіткнення з Росією або не бажаються, але сама сутність того, що відбулася, має відповідати дійсності. Тим більше, що ми прекрасно розуміємо, що навіть якщо на Заході, зокрема у Польщі, вирішили б, що мова йде саме про російську ракету, це аж ніяк не призвело б до прямого зіткнення із Російською Федерацією за цієї простої причини, що для того, щоб таке зіткнення відбулося, потрібно було б ще довести, що така ракета навмисне була випущена саме по польській території, а не потрапила по Польщі внаслідок помилки під час ракетної атаки Російської Федерації по українській території. Таким чином, жодного сенсу приховувати походження ракети у західних політиків просто немає. А от дізнатися, що насправді відбулося, дійсно потрібно, хоча б для того, щоб посилити українську систему протиповітряної оборони більш сучасною зброєю, яка б не дозволяла думати про ймовірність подібних інцидентів, навіть в разі, якщо мова йде про падіння української ракети протиповітряної оборони, скажімо, старого ще радянського походження, а не російської ракети з тих, які використовувалися для атаки Російської Федерації по Україні. І це, звичайно, треба враховувати, коли ми говоримо про ситуацію, пов'язану із ракетами, які впали на території Польщі, або, можливо, це була одна ракета, тому що це також має бути досліджено тими спеціалістами, які займаються цією ситуацією. В Україні зараз говорять про можливість добровільної евакуації мешканців Херсону та околиць обласного центру. Мова йде про те, що Російська Федерація під час відступу своїх військових з Херсону просто спричинила в місті справжню гуманітарну катастрофу. Таким чином, абсолютно свідомо прирікаючи тих мешканців Херсону, які залишилися вдома чекати українських визволителів на складну ситуацію взимку.
По суті, це було покарання тих людей, які не захотіли йти разом із бандитською російською армією. Якщо ви не хочете з нами евакуюватися на території, які ми ще контролюємо, або ж переїжджати на територію самої Росії, яка стала для усього світу синонімом бандитизму і війни, ну що ж, тоді ми зробимо так, щоб ви у вашому місті не вижили. І саме тому сьогодні українська влада з одного боку намагається відновити інфраструктуру Херсонщини, а з іншого пропонує евакуацію мешканцям цього міста і інших населених пунктів, звільнених українською армією внаслідок наступу на території Херсонської області. Тим більше, що зараз з'являються більш оптимістичні прогрози щодо того, що буде з енергетикою найближчими тижнями після чергових російських руйнівних атак. Підкреслюється, що зараз енергетикам вдалося відновити значну частину того, що вже було знищено російською армією, і тому такої кількості відключень, про яку говорили вже нещодавно, не буде, принаймні, у найближчі тижні. Звичайно, це не враховуючи того, що Російська Федерація може в будь-який момент знову почати атаки на українську інфраструктуру, і, як підкреслюють західні спостерігачі, зараз має для цього відповідний арсенал іранських дронів, про що росіяни і іранці домовилися буквально кілька тижнів тому. Однак ситуація виглядає досить просто. Росія готується до масованих атак по українській інфраструктурі, що мають насамперед терористичний характер залякування українського населення, сподіваючись, що українська держава капітулює перед Російською Федерацією і погодиться на всі принизливі умови Путіна щодо визнання російського статусу українських окупованих регіонів і відмови від європейського курсу розвитку України. А українська держава намагається влагодити інфраструктуру, щоб полегшити населенню ситуацію гуманітарної катастрофи, до якої тяжіє Володимир Путін та його найближче оточення. Щоб цієї гуманітарної катастрофи не було в той час, коли українська армія звільнює території країни від ворога. І це, звичайно, ще раз нагадує нам про той простий факт, що у історії війн, принаймні у 20-му сторіччі, коли з'явилася авіація, здатна руйнувати міста та інфраструктури, ніколи не було досягнуто жодної перемоги без перемоги над самими збройними силами ворогуючої держави. Залякування населення, перетворення ситуації у цивільних містах на катастрофу нікому ніколи не приносило жодної перемоги. І, до речі, це має знати президент Російської Федерації Володимир Путін, який народився у місті, що в радянських міфах про війну називалося блокадним Ленінградом. Ленінградська блокада аж ніяк не змінила ситуацію на Ленінградському фронті для німецької армії. Тому що головним була перемога над радянською армією, а зовсім не блокада міста, величезна кількість мешканців якого в цей непростий час. І Путін, який пишається тим, що народився в цьому блокадному місті, діє саме так, як ті, хто знищував мирне населення цього російського міста. По суті, нацистські методи, якими Путін діє в Україні, нічим не відрізняються від методів його кумира, рейхсканцлера Адольфа Гітлера. І це, мені здається, не дуже дивно, тому що ми з вами прекрасно розуміємо, що Путін очолює класичну нацистську державу із імперіалістичними зазіханнями. Про ці імперіалістичні зазіхання нагадав найближчий соратник Путіна, можна сказати, його голос і колись спадкоємець на посаді президента Російської Федерації, а зараз заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитро Медведєв. Медведєв підкреслив, що вважає українську столицю Київ, яка не має до Росії взагалі ніякого цивілізаційного відношення і ніколи в житті не мала, російським містом, яке росіяни бажають звільнювати від ворога, тобто фактично від населення Києва. Це ще раз нагадує про той факт, що так звана спеціальна операція, що вона була розпочата Володимиром Путіним за згоди усього криміналізованого російського політичного і військового керівництва, мала на увазі зовсім не так зване звільнення Донецької і Луганської народних республік, щоб привести їх до адміністративних кордонів українських областей. Ні. Мова йшла саме про захоплення української столиці, створення в місті маріонеткого зрадницького уряду, головною задачею якого було допомогти інкорпорувати всю територію України до Російської Федерації.
І Дмитро Медведєв, коли розповідає читачам своїх соціальних мереж фейкову історію Києва, вигадано жалюгідними російськими шовіністами, тільки підтверджує той факт, що в Кремлі продовжують жити старими радянськими і російськими імперськими ідеологічними штампами, які не мають нічого спільного із справжньою історією. І звичайна задача усього демократичного світу – не дозволити російським шовіністам за допомогою цих штампів продовжувати війну і виправдовувати вбивство українських жінок і дітей мареннями українських зрадників і російських шовіністів-істориків, які, як відомо, завжди разом із колабораціоністами з України готували московським царям і генеральним секретарям оцей компот, який вони незрозумілих причин називали історією. Ну і тут, звичайно, є досить важливим, наскільки цивілізований світ готовий і надалі допомагати Україні в її боротьбі з Російською Федерацією. Багато що буде залежати і від президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена, якому сьогодні якраз виповнилося 80 років. І ця дата знову нагадує нам про те, що президент Байден вже невдовзі буде вирішувати, чи балотуватиметься він на другий термін у своєму президентстві. Тому що час вже спливає, 2024 року нові вибори президента Сполучених Штатів. Очевидно, що республіканським кандидатом на цих виборах бажає бути попередник Джозефа Байдена Дональд Трамп, який досі залишається найпопулярнішим політиком для звичайних активістів республіканської партії, однак призводить свою партію до однієї поразки за іншою. А от хто буде балотуватися від демократів? Питання номер один. Очевидно, що Джозеф Байден досить досвідчена і сильна людина, і найголовніше – політик цінностей. І своїм ставленням до війни Росії проти України він це ще раз довів. Ще в часи війни колишньої Югославії проти тих республік, які вирішили оголосити про свою незалежність, він жорстко засуджував військового злочинця Слободана Мілошевича та його маріонеток. Виступав за як більш жорсткі заходи проти режиму у Білграді. Підтримував воєнну операцію, яка поклала в результаті край злочинному режиму Слободана Мілошевича. І от можна сказати, що цей свій досвід непримиренного ставлення до диктатур Байден переніс і до одного з найбільш жахливих військових злочинців 21-го століття – мерзенного Володимира Путіна. Однак виникає, звичайно, питання, наскільки вік дозволить Джозефу Байдену продовжити свою кар'єру і балотуватися вдруге на посаду президента Сполучених Штатів. І кого демократи зможуть висунути, якщо нинішній очільник американської держави не буде балотуватися на посаду президента у 2024 році. Однак за оці роки, звичайно, Джозеф Байден буде продовжувати свою політику допомоги Україні, буде тяжіти до поразки путінського режиму, сподіваюся, з солідарною політикою Конгресу і обох провідних американських політичних партій, які, я сподіваюся, також будуть зацікавлені у тому, щоб Росія зазнала очевидної і принизливої поразки. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на каналу Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!